Якщо твоє число народження 8, а число моменту 7, і сьогодні ти відчуваєш у собі 7, зупинись. Тиша сьогодні говорить про справжність, а не про ідеальність. Ідеальність завжди тисне. Вона створює відчуття, ніби будь-яка тріщина – це поразка. Але хіба життя не складається з тріщин, змін і несподіванок? Дай собі дозвіл бути недосконалою. Дозвіл сміятися, помилятися, шукати нові шляхи. Бо саме в цьому справжнє дихання, простір для руху і свободи. Твоя сила не в бездоганності, а в живості. У здатності залишатись собою навіть тоді, коли щось іде не за планом. І саме це робить тебе цілісною. Твої числа не про досконалість, а про шлях до правди. Хочеш відчути цей рух? Залишайся поруч із Нумора. Підпишись і слухай далі.